Привітки, привітки усім. Хочу вам показати, які мені прийшли брошки. От багато тут з перламутру. Такі, наприклад, котики цікаві. Така от краса. Подвійні. От вони з цієї сторони так виглядають. Брошечки такі цікаві. Потім Ван Кліф. Теж такий от перламутр. От така краса. Теж тут як брошка. Також такі котики. Теж дуже гарні. Такі очі, уса у них там є. Теж в вигляді брошки. Потім отака патріотичні колоски. Така краса. Також такі. Дуже гарні. От з такою штукою. Теж така краса. Потім отака теж цікава брошечка. Теж кому, можливо, під наряд підійде. Потім слоненятко. Таке перламутрове. Потім такі от у нас змій. Горинич. Такий дракончик. Теж його можна як кулончик використовувати. Бачите, приєднати можна кулончик або як брошку. Тут якби два в одному. І також цей слоник теж так можна. Тут є теж такий от для кулончика додатковий такий гачочок. От ще така совушка. Це у нас тигрове око. Дуже гарно теж у вигляді брошки. А також от кулончик теж можна як кулончик використовувати. Два в одному. Ще отака от гарна, як ящірка Мідної гори. Дуже гарна брошечка. Така от краса. Переливається дуже гарно. Потім ще цапля така дуже гарна. Теж в вигляді. Тут можна як і кулон використовувати, а також як брошку приєднувати. Потім метелик теж дуже гарний. В вигляді брошечки. Така краса. Потім така совушка теж у вигляді гарного такого перламутру. Теж у вигляді брошки і також як кулончик можна собі носити. І також така совушка аметист. Теж дуже гарно у вигляді кулончика або брошки. Можна два в одному використовувати, як кому зручніше. Отакі цікаві брошечки у мене сьогодні є. Якщо комусь потрібно, пишіть мені на інстаграм. В описі каналу є мій інстаграм. От, усім до зустрічі. Дякую за підписочку. Пока-пока.